Добрі справи. Як буденність, волонтери Дніпропетровська наполягають. Регулярна здача крові не лише благодійна, а й корисна звичка для здоров'я донора. Для кого збирали червону рідину сьогодні та хто відгукнувся на благодійний заклик, розкаже моя колега. День донора щосереди. Так привчають до регулярної здачі крові свідомих дніпропетровців. Сьогодні благодійна акція на користь онкохворих дітей. Це та категорія реципієнтів, які лічитися без донорської крові не можуть. Навіть при наличі всіх необхідних лікарств і технічного оснащення неізбежно їм понадобиться в ході лічення донорська кров і її компоненти. Малим пацієнтам необхідна не лише червона рідина, а й плазма для розрідження крові та збагачення поживними речовинами після виснажливого лікування. Здавати кров на плазму можна двічі на місяць, тоді як інтервал звичайного донорства – 30 днів. Треба здавати кров систематично, постійно, без якихось кричащих просьб, тому що потребність перманентна. Тобто діти у нас в відділенні є завжди. Це відділення гематології дитячої обласної лікарні, відділення реконструктивної хірургії з онкологічними койками. Поточна донорська акція спрямована на лікування онкохворих дітей за ініціативою організації «Творити добро легко». Ідею підтримала асоціація донорів, а відгукнулися звичайні студенти. З 14 березня ми почали проводити акцію «Допомогти може кожен», в рамках якої будь-яка людина, ну, яка досягла 18 років і ще певних критеріїв дотримується, може стати кров, ну, на добровільних засадах і допомогти комусь врятувати життя. В рамках цієї акції в нас виходить кожного дня десь до 10 людей. У нас мало стране донорів, хотіли б, щоб більше людей здавало кров. Хочеться допомогти діткам. Іванко у лікарні близько півроку. Гематологічне відділення – вже друге, в якому фактично живе хлопчик. Його мати дуже вдячна, адже весь цей час потреба у донорській крові задовольнялася без затримки. Та зараз у банку крові дефіцит. Людмила звернулася до волонтерів. Лімфома Беркіта у нас. Це опухоль жлудка у нас. Дуже необхідна, четверта положительна. Чоловік мене не підходить, мене ніхто в сім'ї не підходить. І після кожної хімії гемоглобін падає, і падає при тому, що можна 2-3 рази переливати кожен день. Получається, що 4 дні підряд переливали, поки до 90 ми дійшли. Іванко – активний хлопчик, тож у лікарні йому нудно. Розпорядок дня пацієнта важкий та одноманітний. Кров здаває, капельниця, а потім вже віддихаю. Віддихати, да. На телефоні граюся, бо скучно. Малюю. Ну, як іноді виходимо на двір, як все добре, як аналізи низькі, сидимо в палаті. Піти і здати кров для хворої дитини просто, а врятоване життя – найбільша цінність. Юлія Красовська, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.